назад, десь приблизно в цей самий час. І в нас теж була різдвяна тема. Ми щиро всіх вас вітаємо з наступаючим Новим роком і з Різдвом Христовим. Менш цікавіший вечір, ніж був тоді. У нас є чудові гості, з якими ми познайомимося. І також серед нас є старший просвітер церковний Іванс Христиан Баптистів, Василь Миколаїв з дружиною своєю. Давайте їх повітаємо. Пригощайтесь, будь ласка, зараз вам віднесуть ще чай. Я прошу, щоб ми зараз увагу на екран, і хто там приєднається пізніше, він таке це плавно зробить. Але хочу розпочати такий новорічно-різдвяний вечір наш із того, щоб попросити, щоб Бог благословив наш вечір. А ти є замужем? Так. У нас сімейний вечір, тому питання, звичайно, по цій. Дуже далеко один від одного. Звичайно, тому дуже все складно. Не дивлячись ні на що, висновок наш такий. Як ви всі підняли тему цю, кожен столик майже сказав по-різному. Так оце все важливе мати в своїх сім'ях. І ми вам бажаємо, щоб оцей списочок ви внідряли в своє життя. Я б хотів би залишити побажання, щоб кожний день нашого життя, не тільки в новорічні дні, не Новий рік, а кожний новий день нашого життя був наповнений тим, чим я прославляю Бога. І щоб я це чітко знав, щоб я це розумів, щоб я до цього прагнув. З наступаючим Новим роком вас щиро дякую. До побачення. Не поспішайте сильно. Сфотографуйтесь.